Привіт! Молодий відварений зелений горох. Обов'язково його готую кожного літа. Сьогодні готую два варіанти. Цього року я вперше готувала його із додаванням кропу. Дійсно, горох нагадує чимось смак раків. При нагоді спробуйте, не пошкодуєте. Для цього засипаю стручки зеленого молодого гороху в кастрюлю. Найкраще підходять стручки ось такі, добре сформовані, які ще не почали жовтіти, але не молочної стиглості, бо якщо поспішати їх зірвати, там не буде що їсти і вони не такі смачні. Додаю ось такий гарний пучок зелені разом із стеблами. Заливаю водою, одразу сіль, 1 столова ложка. Інша порція без добавок. Так я готувала зазвичай, додаючи тільки сіль. Сьогодні порівняю, чи варто додавати кріп. Готую під кришкою. Як тільки закипить, вогонь середній і готую з моменту закипання 20-30 хвилин. В кінці дістаю і пробую, чи приготувався. Якщо під час натискання зубами на стручок у вас залишається лише тонка пластинка, значить можна вимикати, зливати воду. Кріп уже не потрібен. Викидаю його, пересипаю в зручну миску. Обов'язково трішки ось так присипаю сіллю і насолоджуємось. І, друзі, із кропом тепер буду готувати не останній раз, це точно. Дуже цікавий смак і аромат дійсно нагадує, наче їсиш раків, тому рекомендую. А я усім бажаю смачно їсти та бути здоровими. Усім пока, до нових цікавих відео!